Ой, вітання, це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про те, як пересічні громадяни, ну і не зовсім пересічні, можуть захистити свої інтереси, свої права та свої надбання. Гості програми сьогодні – президент спілки адвокатів України Олександр Дроздов. Доброго дня. Тарас Гринюк, голова адвокатського об'єднання. Дякую за те, що завітали до нас у студію. І насамперед, зараз Україна стоїть на порозі реформи. Частково реформи вже здійснені, частково ще вони в проектах, десь частково не схвалюються. Чимало галасу робить і реформа адвокатури. Ви, як діючі, практикуючі адвокати, як люди, які маєте величезний досвід у цій сфері, що скажете, власне, про реформу адвокатури і чи задовільняє вона вас, як фахівці? Дякую за питання. Однозначно ні, тому що це не тільки думка адвоката Дроздова, адвоката Гирилюка, адвоката іншого, Іванова і так далі. Однозначно ні, про це публічно стверджує і на рівні керівництва Національної асоціації адвокатів України, і на рівні адвокатів, на різних сферах. Чому? Тому що той законопроект, який пропонується, він належним чином не обговорювався самими адвокатами. Він не пройшов, як то кажуть, атмосфера була зовсім інша його намагання протиснути, пропихнути в парламент. І коли постало питання щодо можливості обговорення цього законопроекту з адвокатською спільнотою, з адвокатами, зокрема, ми зібралися, наскільки я знаю, там один раз представники Національної асоціації, я один раз був. Я як голова Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури зібралися на режимному об'єкті в адміністрації президента України, де мені, як голові КДК, дали 2 хвилини, коли я звернув увагу на те, що, перепрошую, але голів КДК кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури не пустили, сказали, ну тоді вам дамо 3 хвилини. Це не є належна атмосфера обговорення. Більш того, було посилання на висновки 2 експертів. Ще раз наголошую, що чому ще раз? Тому що в своїх чисельних інтерв'ю я на це звертав увагу. Висновки експертів, які себе позиціонують як експерти, 2 експертів поодинокі, які містили чисельні помилки, чисельні неточності, вони потім фактично переробляли свої висновки, вони не можуть за своєю вагою, наприклад, підміняти Венеційську комісію. І треба пам'ятати, що закон про адвокатуру та адвокатську діяльність, ухвалений у 2012 році, він підтриманий Венеційською комісією. І ті пропозиції, які зараз лунають від цих 2 квазі-експертів, які кажуть про те, що треба ліквідувати, наприклад, на певний час кваліфікаційно-дисциплінарні органи. Чому ліквідувати? На сьогоднішній день система органів адвокатського самоврядування, яка сформована за 5 років, вона підтвердила той високий рівень довіри адвокатів до своїх органів адвокатського самоврядування. Ми проводимо конференції. Я є учасником постійних зборів. У мене робоче місце, наприклад, в місті Харкові, постійних зборів, конференцій і так далі. І повірте, кожен адвокат, якщо він бажає, він може впливати на формування органів адвокатського самоврядування, так би мовити, політику діяльності. І навіщо рушити те, що створювалось, і на сьогоднішній день підтвердило спроможність свою. Ми вирішуємо питання про доступу до професії, обмеження професії, забезпечення гарантії адвокатської діяльності і решта. І це тільки один з чисельних фрагментів, з чисельних зауважень, які звучать, які лунають сьогодні з приводу цього закону. Закон, який був ухвалений перед цим, ви кажете, буквально 5 років тому, так, чому виникла потреба його змінювати? Питання до вас обох. Невже він був недосконалий? Чи якісь вам модерні системи пропонують зараз? Чи мотивують тим, що приводять у відповідності до європейського законодавства? Тобто, для чого є потреба зараз реформувати те, що вже якби діє, і, за вашими словами, діє досить непогано? Ну, якщо можна, я почну. Справа в тому, що реформа відбувається, і скільки запланували реформувати, в тому числі, адвокатуру, я, наприклад, не є людина, яка проти реформ, я готовий, мені цікаво, я готовий змінюватися, я сам постійно над собою працюю, так, впевнений, таких величезна кількість, найбільша кількість адвокатів. Але ж питання в тому, що лунають, що треба привести відповідність до Конституції. Кажу, шановні друзі, на рівні Конституції 31 з позначкою 2 зазначається незалежність адвокатури. Але ж, що б ми не написали, в нас класні гарантії адвокатської діяльності, наприклад, в законі про адвокатуру, але що б ми не написали в цьому законі, якби їх не підсили, доти, доки не буде механізму забезпечення цих гарантій адвокатської діяльності, реального механізму реалізації прав адвокатів, професійних прав адвокатів, цивільному, адміністративному, кримінальному, господарському процесах. До цього ми можемо просто перелаштовувати закон не з точки зору підвищення якості професійної правничої допомоги, чого потребує кожен громадянин України, кожна особа в Україні, а підлаштовувати, можливо, по чиїсь політичні інтереси. Це один момент. І другий момент, і на цьому зупинюсь.
те, що створення на сьогоднішній день нового закону поза межами, як то кажуть, уваги наших європейських колег, ну, я думаю, що це, м'яко кажучи, не зовсім коректно. Чому? Тому що попередній закон, ми працювали над ним, і він був в належному дусі, як то кажуть, обговорення, Венеційська комісія. І, до речі, я є прибічником того, щоб використовувати світовий досвід. Таких країн, як Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція і так далі. Але я проти того, щоб під гарними гаслами реформування адвокатури знищувати органи адвокатського самоврядування, займатися якимось таким популізмом і таке інше. Пане Тарасе, на вашу думку, для чого, як каже пан Олександр, можливо, неофіційно, але знищувати певні органи адвокатського самоврядування? Насправді, для чого це невідомо може бути тій особі, яка безпосередньо це здійснює. Але я би хотів би сказати інше. Я безпосередньо перебував в країнах СНГ, зустрічався з адвокатами і керівниками органів самоврядування адвокатськими цих країн. Так само по країнах Європи дуже часто їжджу, зустрічаюся з адвокатами і співпрацюю з ними і так далі. Я би хотів сказати, що вони дивляться на нашу форму адвокатури із завістю, доброю завістю. Кажуть, у нас такого немає. От, наприклад, якщо взяти з країн Європи, тут країни Польщі, то держава, воно впливає на адвокатуру. Тож, яка ж незалежна буде тоді адвокатура, як вона зможе виконувати той конституційний обов'язок, коли держава через свої органи юстиції чи інші так звані органи може впливати на адвокатуру шляхом там створення відповідних комісій, входження в комісії, дисциплінарні чи кваліфікаційні і так далі. Чому не можна дати адвокатурі самостійно працювати і самостійно досконалюватися? Чим на сьогоднішній день українська адвокатура є поганою для української влади? Чим? Питання риторичне? Риторичне, звичайно. У мене виникає завжди таке питання, тому що в нас влада має властивість не тільки в нас, а взагалі в різних країнах мінятися. От. І кожна влада пробує щось робити те чи інше з адвокатурою, і так само з правоохоронними органами, то міняють форму, то міняють назву. От. І так само пробують зараз з адвокатурою. Так виникне завтра питання, а хто вас буде захищати? Виникне питання. Ви сьогодні стоїте... Це вже питання не риторичне. Да. Це вже показує практика. Так отож, що наступне моє питання до вас обох. Очевидно, що пересічному громадянину, пересічному українцю від цих всіх реформ, від цих усіх змін, чи реально люди пересічні можуть відчути захист? Чи можуть вони відчути те, що вони живуть в насправді правовій державі, що державні органи насамперед дотримують тих цінностей, які вони декларують? Що людям від цих усіх змін? Дякую за питання. Я думаю, що навряд чи мені, як адвокату, має сенс говорити від імені державних органів, хай вони про себе самі скажуть. Я думаю, можуть. В сенсі спікер. Захисту, скажімо да, так. З точки зору надання професійної правничої допомоги, я хочу акцентувати увагу на тому, що на сьогоднішній день адвокатура України – це чи не єдиний професійний, скажімо так, суб'єкт інституту громадянського суспільства, який здатний захищати громадян. Здатний представляти належним чином їх інтереси, здатний надавати професійну правничу допомогу. І більш того скажу, буде дуже погано тій державі, навряд чи вона зможе конкурувати з іншими країнами європейського, принаймні, простору, якщо вона знищить або якщо вона підпорядкує цей інститут, інститут адвокатури, державницьким установам, державницьким. Тому що я говорив, ще раз скажу, питання не є риторичним з приводу того, що кого треба буде потім захищати. І мої колеги, трошки старші з мене за віком і за досвідом, звісно, вони вже звертали увагу і можновладців, і посадовців, що на їх місцях буквально пару років тому сиділи ж такі самі можновладці, які були впевнені в тому, що їх не торкнеться питання кримінальної відповідальності, що їм не потрібна якісна професійна правнича допомога. А історія знає повторення, тільки вони, як то кажуть, розвиваються по висхідній. І це ми все чудово розуміємо. Тому держава, в першу чергу, повинна бути заінтересована, щоб інститут громадянського суспільства, такий як адвокатура, був потужний. І в цьому заінтересована кожна людина. Кожна людина, яка проживає, перебуває на території України, незалежно від того, чи є вона громадянином України, чи не є, чи вона є патріотом, не патріотом, решта. Пане Тарасе, наскільки громадяни України сьогодні можуть розраховувати на кваліфікований професійний адвокатський захист? Тому що, звісно, ніхто ніколи не може знати, що трапиться.
Я така давньоруська приказка, ну ви краще мене знаєте, що не варто зарікатися так від в'язниці в тому числі. Ну, на жаль, це сумна приказка. Так, сумна і, приказка. На жаль, вона склалася в нашому суспільстві в зв'язку з тим, що поки грім не вдарить, ніхто не перехреститься. І сьогодні ми вже обговорили раніше таке питання на рахунок того, що чому виникає багато проблем у громадян, у людей, громадян і так далі. Не за того, що вони не знають права, а за того, що вони не хочуть звертатися до фахівців, які орієнтуються в галузі права за допомогою на самих початкових стадіях. Взяти, до прикладу, кредит. Чому ніхто не звертався, коли його брав? А пізніше потім приходять до адвоката чи до юриста і кажуть, ну подивіться, які тут драконівські відсотки написані. Подивіться, яка тут формула, я не зміг тоді її розібрати, що насправді мені казав банкір, що я буду платити там 10% річних чи там 15%, а плачу я всі 90% в рік. Чому не зразу прийти, а потім вже прийти, коли вже можна сказати, що в рамках правового поля практично нереально нічого зробити, оскільки людина сама добровільно, будучи при судовому розумі, підписує ті чи інші документи. Знову ж таки, це є правова свідомість і, як то, правова культура людей. Як вони будуть це вважати? Як я бачу з власного досвіду і з досвіду різних країн громадян, наприклад, в Німеччині жоден громадянин Німеччини, який себе поважає, він не буде жодної дії вчиняти без адвоката. Жодної дії. То чому у нас ми таке не можемо зробити? І дешевше можемо ми таке зробити? І дешевше буде для них. Не дорожче, навпаки, дешевше. Дуже багато говорять, ну, власне, на прикладі Закарпаття ми бачимо, що лише протягом цього року надзвичайно багато резонансних злочинів відбувається. Це вседозволеність, наслідки якихось, можливо, реформ, знову ж таки. Чи це наслідки перехідного суспільства? Що ви на це скажете? Дивіться, яка ситуація, на мій погляд. Це проблема, звісно, я не буду тут новим і скажу, вона багатоаспектна. Єдине, що хотілося б підтримати колегу, сказати, що з приводу того, що грім не гряне. У нас, на жаль, якась така психологія цікава. І грім гримить, і хрестяться, і все рівно знову цей грім викликають. І знову хрестяться. І все йде позростаючи. Вважаю, що питання проблем вирішення системних проблем, це і пов'язані з ставленням взагалі до своїх прав наших громадян. Можливо, навіть ментальна їх складова. Наша складова, тому що я теж є громадянин України. Наприклад, я був нещодавно в Сполучених Штатах Америки. В них психологія дещо відмінна від нашої. Того, кого скривдили, він каже, я не піду просити там про охоронців і так далі, плакатися небіжчиком. Ви мені дайте державу належний ресурс, і я сам розберуся зі своїм кривдником. Це, якщо так коротко і стисло сказати, у нас дещо інакше. Я не буду зараз обговорювати це питання, тому що ми всі розуміємо, про що говоримо. Наступний момент, на який би я хотів звернути увагу, це питання, пов'язані з ставленням взагалі до права власності з боку держави і до інших конституційних прав з боку держави, громадян своїх, осіб, які проживають та перебувають на території України. І це теж системна проблема. І держава повинна бути, перш за все, зацікавлена в тому, щоб право власності було таким само непорушним, як воно записано в Конституції. На жаль, ми поки що бачимо інакше. Причому, третє підкреслю, проблема системна, треба працювати і на законодавчому рівні, і на рівні державних регуляторів, і на рівні виконання відповідних норм, і на рівні відповідних там певних установ, підприємств, організацій і так далі. Щодо адвокатів, хочу сказати, на сьогоднішній день я переконаний в тому, що адвокати, вони постійно підвищують кваліфікацію, вони готові надавати професійну правничу допомогу. Питання в зверненні до них клієнтів, питання в частності звернення до них клієнтів і питання в тому, щоб вони були почути правоохоронними органами, щоб правоохоронні органи і інші органи державної влади не працювали проти адвокатів. Ага, з'явився адвокат, да, значить там людина винувата в чому, викликаємо допитати як свідка. Ага, виступив адвокат, значить йому треба гроші. І тут же намагаються ототожнити адвоката зі своїм клієнтом. Це заборонено відповідними міжнародними документами, не можна ототожнювати. Але держава в тому числі робить де? В окремих випадках певний піар, певний, як то кажуть, такі вже у нас державні органи в клапках в цьому плані розвиваються.
гучні інформаційні компанії, да, достатньо подивитися, гучні затримання. Ось ще особа знаходиться під юрисдикцією невинуватості, презумпція, йому вже кажуть, ми затримали злочинців, бандитів і так далі. І нічого не доходить до наших можновладців, хоча вже є не одне рішення Європейського суду з прав людини, все рівно. Тому питання ще й роботи, мабуть, з менталітетом наших можновладців. А спрацьовує дуже просто. Поки грім не гряне. Да? Доки він на посаді, він думає, що воно так буде вічно. Але як показує динаміка історичного розвитку подій у нас, політичного бомонду, ситуація змінюється 1,5-2-3 роки, 4 максимум, і все. То невже так важко навчитися? Ось, знаєте, таку досить цікаву тезу ви нагадали. Ми бачили протягом останніх кількох років чимало гучних корупційних справ, затримань, шоу в посадових кабінетах, всюди. Але чомусь ми бачимо дуже мало справ, які завершуються дійсно судовим розглядом і реальними термінами покарання. То це про що говорить? Це говорить про те, що піариться треба тут і зараз. Оце, мені здається, мейнстрім деяких правоохоронців. Чому? Тому що завтра вже в суді не доведеться піаритися, тому що в суді, як би ми до суддів не ставились, змушений буде в змагальному процесі от ту купу, що ти там назбирав якихось паперів і так далі, подавати як докази. І сторона захисту не буде мовчати. І тоді вже буде не до піару. Отже, знаєте, ще раз кажу, мені здається, що панує така ідеологія. Давай попіаримось зараз, бо може завтра нас вже не буде на цих посадах. Можливо, і так. Можливо, завтра ми будемо на протилежній стороні. Ну і ще одна надзвичайно гучна справа. Ну, у нас вже кажуть, неї пограбування століття, так? Очевидно, ви добре про неї знаєте. Це, ну, можливо, як журналісти ми не маємо права оцінювати, але це дуже зухвалий злочин, імовірно, так? Викрадення банківських скриньок в місту. Як ви оцінюєте, наскільки споживачі в даному випадку послуг банку можуть захистити свої права, наскільки вони можуть, ну, грубо кажучи, відвоювати те, що вони там втратили, і хто винен, і загалом, чи готові адвокати представляти їхні інтереси? Почну з кінця. Так? Готові, представляють, будуть представляти. По-друге, ця система, системна проблема є, і я б навіть не зупинявся на рівні якогось, ну, перепрошую, Мукачівського відділення банку. Це є питання, яке, по суті, є тестовим для всієї держави. Якщо сфокусувати більшу увагу, сказати для всієї банківської системи, для Національного банку України, який, мабуть, якщо я не помиляюсь, сертифікував напередодні, відповідно, цю приміщення і так далі. Тепер до таких більш предметних речей. Ми ознайомилися з тією інформацією, яка є в нас в вільному доступі, яку нам надали наші колеги, клієнти. І Тарас, я думаю, більш детально з цього приводу зазначить, але хочу сказати, питань виникає дуже багато. Я далекий від думки, що вдасться при грамотному, правильному підході банку відійти в сторону і сказати, це отой злочинник, який там через кришу, ми тут взагалі ні при чому. Так не буде. Тому що ми будемо аналізувати, перш за все, наскільки була якісно забезпечена безпека, наскільки вона гарантувала схоронність майна, наскільки вона гарантувала неможливість проникнення, а вона вже не гарантувала, пошкодження зовнішніх елементів, там, покрівлі і так далі. Я думаю, що ми не будемо вживати всіх законних заходів для того, щоб не допустити, щоб зараз правоохоронці в чергові відрапортували, зловили з якихось двох там, чи трьох небіжчиків і сказали, це вони, ті кивнули і сказали, да, це ми і так далі, справа руку закрита, хтось отримує якісь адміральські чи генеральські, чи ще якісь погони, і всі ні. Я думаю, що тут питання групи, це моя суб'єктивна точка зору. Я думаю, можливо, це не обійшлося без тих суб'єктів, які працюють в банку. Якщо ми побачимо, що це питання, скажімо так, досить складно вирішити на національному рівні. Будемо аналізувати, чи були виконані державою всі засоби захисту права власності, виходячи з практики Європейського суду з прав людини, виходячи з Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, стаття 1 протоколу 1. А зараз є два ключових мейнстріми, напрями – це цивільний процес, захист в цивільному порядку і кримінальне провадження, де ми готові надати, маючи певні професійні знання, досвід, надати правову допомогу в лапках нашим клієнтам, без лапок нашим клієнтам і в лапках правоохоронцям, і сказати, що шукати, і де шукати, і чому це треба шукати.
Тому що, ще раз кажу, справа вона є по своїй суті тестовою на можливість державі забезпечити, не апріорі десь там в Конституції просто записано, як на папері, при всій повазі до цього документа, але це якраз свідчить про сприйняття цієї норми, а реально забезпечити право власності громадян. Пане Тарасе. Ну, з цього приводу я теж би хотів доповнити деякою мірою. Ми всі бачили так звану банківську кризу, економічну кризу, от, спостерігали за нею, були учасниками, хто і бачили, як повертали депозити людям з банківських вкладів, час їх повернення і тому подібне. Тобто довіра, на жаль, на сьогоднішній день вона була втрачена на рахунок депозитів. А що говорити вже про банківські ячейки, які можна прийти простому пересічному громадянину без тих чи інших спецзасобів здійснити і використати їх. Тобто на сьогоднішній день от, ми обговорювали на рахунок от банківських ячеїк, я навіть можу продемонструвати, нам дали потерпілі декілька фотографій, от, ті, які були взламані. І тут незбройним оком, навіть видно, не будучи спеціалістом, з цього видно про те, що вони були взламані ну, фомкою і без, як то кажуть, затрати будь-яких фізичних зусиль. Шпионських технологій, скажімо так. От. То про що ми можемо говорити далі? І це не є, як то кажуть, пересічна справа. Якщо в інших справах, це не є перша, чи друга, чи третя, в інших справах дійствувала система шахрайства більшої міри. Приходили під іншими паспортами, відкривали, взламували на рахунок шляхом медвежатники, взламували замки і так далі. О, тобто підбирали ключі і тому подібне. Тобто в даному випадку була якась інтелектуальна діяльність, а тут була фізична діяльність. Тут інтелектуальна діяльність як такої і не було. Пробили стелю одну і другу механічним способом, грубо пробили її, і механічним способом зламали ці ячейки. І дивіться, зверніть увагу, тільки певну групу ячеїв. Тобто людина, яка зачиняла це очевидно, впадає в оки поінформовано. Весь цей момент вказує на перше. Як сказав мій колега в доповненні, є певні вимоги дотримання, які повинен дотримуватися банк. От, вимоги – це ДСТУ, на рахунок якому має відповідати в першу чергу депозитна ячейка, комірка, по-різному їх називають в народі. От. Так само і мають бути вимоги до самого приміщення, його місце знаходження навіть в самому відділенні банку. І його пожежа безпека, і так само його технічна безпека і безпека в загальному. Чи була вона взагалі дотримана? Чому тільки зранку на сьогоднішній день ми знаємо, що були викликані працівники поліції? Ну, зранку це в лапках можу сказати, це було 12 година дня. Хоча субота був робочий день. Як бачив я із одного із засобів масової інформації, інтернет-видання було вказано про те, що працівники банку, коли виявили, що були пошкоджені і викрадено цінності з індивідуальних сейфів, що вони зробили? Порадились, проконсультувалися з внутрішньою безпекою банку, перше. І після того вони аж звернулися до поліції. Значить, коли вони прийшли на роботу? Прийшли в 9 годині і в 11 годині повідомили працівників поліції. Що вони 2 години робили? Виникає питання. Ну, виникає дуже багато є питань. Це ми тільки з 3 фотографій можемо... Протоколи цих нарад. Да, ми тільки можемо говорити на сьогоднішній день тільки з 3 фотографій. А насправді це дійсно, як було вже сказано раніше моїм колегою, цей тест завданий для держави в цілому і в цілому фінансового регулятора Національного банку України. Оскільки він в даному випадку є контролюючим органом, який здійснює нагляд, чи було відповідали вимоги того чи іншого відділення і вимоги тих сховищ тим вимогам, які передбачені законодавством України. Вимогам ГОСТам, ДСТУ і так далі. Бо є окремі нормативні акти, які це питання регулюють. Я не буду просто вдаватися більш детально про це, тому що це займе дуже багато часу. От. Але як ми бачимо, простим незбройним оком, простий побачень бачить, що це ну, таке враження, що купили в простому господарському магазині поштові скриньки, позакладали їх і все. От на всьому цьому і базувалася вся безпека. То скажіть мені, враховуючи цей момент про те, що отримали люди негативний досвід 2008 року і майбутніх років на рахунок неповернення депозитів, вчасно неповернення депозитів, і зараз маючи отакі взламані депозитні ячейки, що вони будуть робити з грошима? Або виводити за кордон,
Або шукати десь в городі закопувати, що теж не є аксіомою їхніх збереження. Щоб було вже ще більшу кількість ризиків. То не варто закопувати в городі. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас в ефір. Будемо сподіватися на те, що власне ця справа дійде до логічного завершення, ну і в тому числі завдяки адвокатській підтримці постраждалі, очевидно, отримують те, що вони втратили. Нашим глядачам я нагадаю, гості програми були адвокати сьогодні Олександр Дроздов та Тарас Гринь. Говорили ми про реформу адвокатури. Не перемикайтесь, ми продовжимо наш ефір. Власне, ми продовжуємо наш ефір і говоримо про захист прав громадян та про те, як просувається одна з найрезонансніших справ року на Закарпатті. Говоримо ми у продовження теми з головою Ради адвокатів Закарпаття Олексієм Фозикушем. Доброго дня, пане Олексію. Буквально тиждень тому ми збиралися з експертами, з вами в тому числі, і ваші колеги, які щойно були в нас в ефірі, розповіли про те, що вони готові брати, в принципі, розгляд цієї справи. Що скажете, що змінилося за тиждень? Вікторія. Рівно тиждень назад я казав, що бачу перспективу цієї судової справи. Ну, кримінальної, цивільної і так далі, в інтересах тих осіб, які бажають, щоб наша адвокатська група представляла їх інтереси. Тільки що були мої колеги, які сказали, що бажають брати участь і уклали відповідні угоди з потерпілими. А хто ці колеги? Ну, достатньо одного представити: Олександр Дроздов, голова Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури, президент Спілки адвокатів України. Це один з перших номерів адвокатури України. Ви уявляєте собі, людина, яка мега крута, бренд в адвокатурі України, приїжджає в Мукачево займатися цією справою. До речі, він дуже сильний фахівець з криміналістики, виграв декілька справ в Європейському суді, викладав в Вищій школі СБУ саме негласні слідчі дії і так далі, і так далі. Тобто це така тяжола артилерія, яка, я впевнений, завдяки фаховому арсеналу, тепер такому, наша адвокатська група зможе довести до логічного кінця цю справу. Я казав, вона складається з двох площин – кримінальної і цивільної. Цивільні позови вже готові, вони будуть запущені, якщо банк не піде на зустріч. Ми мали розмову деякий час назад, здається, вчора, з керівництвом банка, там іде реорганізація, злиття, обирається нове керівництво, Сергій Леонідович Єгипко очолює. Я думаю, це для нього репутаційний момент. Можливо, і будуть якісь домовленості в плані досудового врегулювання. Якщо ні, то будуть судові позови. І буде, безперечно, завдяки Олександру Михайловичу Дроздову і його колегам, тих, яких він залучить, здвиг по кримінальній справі, тому що є дуже-дуже-дуже-дуже багато питань. І я думаю, що Олександр Михайлович Дроздов зможе надати певні рекомендації, які внесуть корективи в діяльність правоохоронних органів, і буде належний позитивний результат. А взагалі я в позитивному результаті для наших клієнтів цієї справи впевнений. Як правильно сказав вірно Олександр Михайлович Дроздов, в даному випадку банку просто так перевести, будемо говорити, буквально стрілки на те, що є кримінальна справа, і шукаєте злочинців, не вдасться. Тобто, варто сподіватися, знову ж таки, очевидно, повторимося про те, що справа матиме позитивний результат, принаймні, для постраждалих. І на сам кінець, що скажете про реформу адвокатури, чи підтримуєте ви своїх колег? Значить, два моменти. Варто сподіватися, що справа на постраждалих матиме позитивний результат, тому що цьому є передумови. Фаховий арсенал, який має наша група, і ті уже дані, які ми маємо по цій справі. Раз. Тепер стосовно закону про адвокатуру і адвокатську діяльність і ті реформи, а точніше псевдореформи, які ініціюються певними колами.
10 років приймався закон про адвокатуру і адвокатську діяльність. Він є прогресивний з точки зору європейського співтовариства. Тепер його намагаються реформувати. Без нас нас хочуть женити. Без заслуховування думки Національної асоціації адвокатів, найбільшої організації професійної, яка об'єднує всіх адвокатів України, без ревізії Венеціанської комісії, хочуть здійснити реформу адвокатури, причому розділ адвокатське самоврядування не заслуговує взагалі ніякої критики. Там одна виборча модель, змішана гібридна система виборів депутатів місцевих рад із господарськими товариствами, що абсолютно не властиво до адвокатського самоврядування. Внаслідок такого реформування адвокатура буде не незалежною, а залежною, не самоврядною, а не самоврядною, а скоріше одержавленою. Ми цього не можемо допустити. І хто, в тому числі у владних коридорах, не намагався здійснити таке реформування, я вам скажу, адвокатура – це вільні люди, вільне товариство, яке досить об'єднане, монолітне, здатне відстоювати свою самоврядність і незалежність. Можливо, так, алегорічно скажу, ну але прямо, це не судді, не прокурори, так просто адвокатуру не візьмеш. І ми зробити залежною адвокатуру і знищити повністю її самоврядність не дамо. Адвокатура України була сильною, вона буде незалежною, професійною і самоврядною. Дякую вам. Я нагадаю, говорили ми сьогодні про адвокатуру України та Закарпаття, говорили ми про одну з найрезонансніших справ. Тримайтесь і нехай все буде добре.